як сталися оці події, спочатку ми почали як підтримувати переселенців, які були в районі Приазов'я, це район Маріуполя, Новоазовська, там Сідово, Мілікіно, такі курорти. І там дуже багато людей, які відійшли від Слов'янська, того часу окупованого Краматорська, та багатьох там міст Луганщини та Донеччини. І були табори там по 250 людей, 300, 500, 100, такі були різні на різних базах, турбазах. І ми почали їх підтримувати. У нас там друзі є в Маріуполі, які оце все бачили. І от наші, ті, можна сказати, оці, вони реалізовували без проблем. Ми збирали тут харчі, збирали тут одежу, збирали тут якісь кошти, туди передавали. А вони там дуже багато було дітей, таких малолітніх, мам з дітками такими грудними. І починаючи від памперсів, дитячого харчування, і закінчуючи там вже стариками і всіма іншими. Організовували для них табори, організовували для них просто якісь там навчання, ну просто якось їхній час займали теж різними такими акціями чи якось так. Потім, коли в вересні російські війська, оці окупаційні, почали наступ, Новоазовськ відійшов під окупацію, Сідово відійшло, багато цих переселенців рушили далі на Україну, сталася потреба підтримки військових наших. На даний момент ми підтримуємо, як харчуємо, підтримуємо там одежею, теплим одягом, там, різним, що необхідне для життя і побуту, тому що я рахую, що роль наша, як християн, це накормити і обігріти. І, в свою чергу, сказати людям про Христа, про спасіння через Нього. І тому зараз ми зробили там невелику таку кухню, яка повністю готує гарячі обіди, де в термосах наші хлопці, волонтери, брати наші, вони розвозять і роздають на позиції, там, де дислокуються військові. І так само потреба, якщо є там в одязі, якщо є потреба в якихось інших там лікуванні, в медичних препаратах, там, то вони їм надають. Скільки ви допомоги вже завезли? На даний момент ми приблизно, якщо так підрахувати, десь приблизно 250 тонн. Це було харчів зібрано в основному на Волині. І декілька грузових великих машин, там фур, було зібрано на Закарпатті. Ми з ними так само співпрацюємо. І все це було доставлено в Маріуполь, де ми зробили зараз склад. Там є склад для овоща, таке для зберігання овочів. Потім є для сипучих, круп і все інше, і так само для одягу. І ось з того складу раніше завозили прямо на позиції хлопцям, чи там віддавали. Але є, буває так, що є обстріл, і воно все марнується. Тому все це зроблено в Маріуполі, а вже з Маріуполя розвозиться по мірі потреби. Другий напрямок – це ще є наші брати і сестри, які знаходяться під окупацією. Вони приїжджають так само в Маріуполь, де беруть продукти, де беруть все, що необхідне, везуть туди і там вже роздають в церквах і на базі своїх церков навіть організовують такі як обіди для малозабезпечених, для бідних людей, для таких, що взагалі нічого не мають, як можна, бездомних. Ось таке. Яке побажання ти сказав би і жителям Маріуполя, і солдатам, які зараз знаходяться на передовій на Різдво? Миру, це всі говорять, за це ми молимося. Солдатам здоров'я, щоб завжди, коли важко, вони зверталися до Бога. Це тільки одне, вони це знають і вони це кажуть, що молитва, вона є захистом і вона є тим, що дійсно їх береже і що вони, на що вони покладають свою надію.